Частину міжквартальних проїздів у місті Мукачево у 2017 році відремонтували, але далеко не всі. До прикладу, до вулиць Верді 3, 3А 5, Підгорянської 4, Академіка Морозова 3 у мікрорайоні Підгоряни так і не дійшли. Треба, звісно, треба. Звісно. Ну, а як же? У додатку 6 до рішення 24-ї сесії Мукачевської міської ради від 16 березня 2017 року, номер 577, на ці об'єкти, які планувалося ремонтувати у минулому році, передбачено з бюджету розвитку міста майже 3 мільйони 848 тисяч гривень. На даний внутріквартальний проїзд були замовлені проєктні роботи. Проєктні роботи були виготовлені, за ці проєктні роботи було заплачено гроші з бюджету. І фактично у 2017 році цей двір передбачався бюджетом на фінансування проведення самих робіт. А це міжквартальний проїзд на вулиці Гойди 2-6 у мікрорайоні Росвигово. Його почали ремонтувати у минулому році. Звичайно, що не влаштовує цей стан дороги. Це почали робити все у серпні місяці, десь до жовтня це все робили, пішли потім дощі і це все припинилося. Звичайно, що потрібно, тому що і діти гуляють, і машини їздять, ну це взагалі. 191 тисячі гривень з міської скарбнички передбачалися на капітальний ремонт цього міжквартального проїзду. Загалом на міжквартальні проїзди минулого року планувалося витратити 954 тисячі гривень, які так і не освоїли. А це вулиця Великогірна. Тут досі люди отримують воду по графіку, бо система водопостачання потребує реконструкції. Як не хотіли б, ходять по графіку. Люди живуть, мучаються і все. Дороги в нас в жахливому стані. Водопостачання теж. Тут багато проблем в цьому районі конкретно. Вулиця Франка, Великогірна. Майже 90 тисяч гривень було виділено у минулому році на капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення лише на один багатоповерховий будинок Великогірна 18. А загалом по місту на 12 таких об'єктів понад 2 мільйони 304 тисячі гривень. Ще одна болюча для багатоповерхівок проблема – діряві дахи, які течуть і заливають квартири на кілька поверхів донизу. Не виключення і будинок номер 32 на вулиці Береста Олексія, колишня Чернишевського, на ремонт покрівлі якого виділили 40 тисяч гривень. Дахи не можуть чекати. Дожді пішли, а тепер будуть дожді. Цей тиждень будуть дожді. Так що буде дощик добре. Але кошти, які передбачалися на ремонт покрівель, внутріквартальних проїздів, тротуарів, дорожнього полотна вулиць, систем водопостачання і водовідведення та інших об'єктів у минулому році не освоїли. Там були важливі і аварійні, так би мовити, нагальні проекти і об'єкти для міста, які потрібно було Вже треба виконати їх ще завтра, вчора ще було. А ми бачимо, що влада вважає, напевно, що будівництво ЦНАПу є більш пріоритетнішим завданням. Рівно рік назад, у березні місяці, на сесії міської ради, були прийняті зміни до бюджету на 2017 рік. В результаті цих змін об'єкти капітальних видатків, тобто роботи по об'єктам благоустрою, зазнали змін. В межах виділеної суми на ці всі загальні об'єкти пішло перерозподілення цих сум. Тобто тоді пішло 10 мільйонів 175 тисяч на будівництво ЦНАПу, і, звичайно, ці гроші потрібно було звідкись взяти. І ці гроші просто були перерозподілені із реконструкції чи будівництва деяких об'єктів благоустрою. Запитали мукачівців, як сприймають таку альтернативу та чи вважають при існуючих проблемах у місті, які першочергово стосуються їх життєдіяльності, на часі будівництво нового приміщення ЦНАПу. Думаю, краще б воду провели і дороги зробили, це дійсно. А ЦНАП, ну, можливо, трохи почекав би. Як дитина, ті гроші, що на ЦНАП зробили б лежачі поліцейські, світло. Я рахую, що це могло би зачекати, а більш потрібні речі щодня, що люди стикаються з проблемами, могли б вже вкласти гроші і по очереді, потихеньку відремонтувати те, що ми маємо. Дуже великі проблеми. Звичайно, що інфраструктура міста. Треба зробити дороги, відбудувати міжбудинкові дороги в першу чергу. І такі центральні дороги відбудувати не є в найкращому стані зараз по Качеві. Звичайно, прикро. Потрібно завершити це вже, тому що людям і набридло. По-перше, дорога, ну, проїжджа частина, машини виділяються, рахуйте, з кожного літра на дороги виділяються кошти, ну чому би і тут вже не відремонтувати, тим більше на міські бюджети йде видаткування. Я вважаю відновити дорогу, тому що скільки тут себе пам'ятаю, живу тут уже більше 20 років, ніколи тут дороги нормальної не було. Ну на дорогу, на медицину, на будь-що.
більш важливою. Зараз виділили гроші на дороги на дахи, так туди, а не туди, де не треба. В першу чергу. Може почекати, а от дахи не можуть чекати. Дуже багато робиться неправильно. Я навіть не хочу над цим задуматися. Ви розумієте? Тому що люди самі на себе розраховують, а не на власть. Але це наші кошти, бюджет міста, це наші кошти. Так.